31 депутат міської ради та депутат Чернігівської обласної ради Наталія Копиця 16 січня приймали участь в засіданні 50-ї позачергової сесії міської ради. На розгляд депутатів було представлено 9 проєктів рішень. Одним з головних питань порядку денного було прийняття бюджету міста на 2019 рік. Рішенням затверджено доходи міського бюджету 2019 року в сумі 667 мільйонів 934 тисячі 440 гривень, а видатки в сумі 679 мільйонів 559 тисяч 440 гривень. Та в нашому місті затверджено та реалізується ще один бюджет. Ніжин – одне з перших міст в Україні, яке реалізує проект «Громадський бюджет». Громадський бюджет або бюджет участі – це можливість спрямувати кошти з бюджету міста до членів громади через пропозиції та участь у конкурсі. Пропозиції громади були підтримані в нашому місті через громадський бюджет у 2017 році вперше і в 2018 році вдруге. Ініціатива громади та бажання змін є ознакою сучасного громадянського суспільства. Місто Ніжин – одне із перших міст, яке запровадило реалізацію громадського бюджету. Вже кілька років вона впроваджується, небагато таких міст по Україні. Громадським бюджетом дається можливість самій громаді спланувати ті проекти, які вони хочуть, щоб реалізувалися для потреб міста. Бо хто краще, як громада, не знає ці питання, які найбільше турбують. Сума громадського бюджету, вона становить 1% від власних надходжень, які місто отримує, те, що місто заробляє. Це було 2 мільйона 800. От саме ці кошти можна і реалізовувати у рамках громадського проєкту. Що для цього потрібно? Для цього громадська організація або ж громадянин створюють план дій, якийсь для того, щоб зробити щось корисне для громади міста Ніжина. І потім це все виставляється на конкурс, проводиться голосування самими ж громадянами. Ті проекти, які набрали найбільшу кількість голосів, вони фінансуються міською радою. Було 12 таких проєктів, 2 із них – це малі проєкти, які до 100 тисяч передбачали витрачення коштів, і 10 великих проєктів. Загальна сума цих проєктів була 3 мільйона 550 тисяч. Я вже називав цифру 2 мільйони 800, які можна було витратити на реалізацію громадських бюджетів, проєктів громадського бюджету. До голосування допущено 7 проєктів, які на суму становлять 2 мільйона 154 тисячі гривень. Чому решта 600 тисяч вони не задіяні? Тому що ті проекти, які реалізують, вони не носили ознаки того, що вони реалізуються для потреби всієї громади. І взагалі, хотів би сказати таку особливість, що громада не проявила такої зацікавленості у тому, щоб проекти, направлені саме на розвиток громади, були реалізовані. І ті проекти, які подані були на розгляд робочої групи, вони були скоріше заявками, скажімо так, від або комунальних підприємств, або закладів, або від депутатів, які забезпечують розвиток, скажімо, своїх округів. Громадський бюджет же передбачає набагато ширше. Це створення тих об'єктів або ремонт тих об'єктів, які мають загальнодоступне значення. Зверталися до молоді, в першу чергу і виступали і на молодіжному парламенті, і на форумі молодіжному університеті, що, будь ласка, якщо є ідея створення молодіжного центру, можна підготувати проекти, які за рахунок громадського бюджету, які можна потім їх впровадити в життя. Але, на жаль, заявок не поступило. Тому хотілося б звернутися до громади міста Ніжина для того, щоб в наступному році можна більш ефективно було реалізовувати кошти громадського бюджету, подумати вже зараз про ті проекти, які можна реалізовувати вже в 2020 році. Інакше сама ідея
бюджету участі, вона втратить свій зміст і, скоріше, це буде схоже на вирішення комунальними підприємствами своїх поточних нагальних проблем. А цього не хотілося. Хотілося, щоб громада сама вирішувала, що їй в першу чергу необхідно. Я маю велике сподівання, що громада міста Ніжина серйозністю сприйме ці слова і не дасть, скажімо так, припинити реалізацію от такого цікавого і направленого на потреби громади проекту.